Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 15 команд, а це 160 учасників, беруть участь у цьогорічному фестивалі повітроплавання у Кам'янці-Подільському. Про це нам повідомив організатор фесту Ігор Лобашов. Триватиме фестиваль «Золота Омега» 3 дні. Нагадаю, фест розпочався сьогодні о 8 ранку. Польоти тривали 1 годину. За умови сприятливої погоди відбудуться вони і ввечері о 16 годині. Наша знімальна група сьогодні в досвіда виїхала в Кам'янець-Подільський, щоб встигнути на ранкові польоти. Кам'янець-Подільський фестиваль повітроплавання «Золота Омега» сьогодні стартував. Цьогоріч в ньому беруть участь 15 команд, 160 учасників. Серед них як досвідчені пілоти, так і люди, які сьогодні вперше злетіли в небо на повітряних кулях. Президент Федерації повітроплавання України В'ячеслав Гардашник з Києва каже, повітроплавання в Україні за останні роки розвивається стрімко, і учасників стає з кожним роком більше. Фестиваль відтак у Кам'янці-Подільському проводять 2 рази на рік – восени і навесні. Цей фестиваль «Золота Омега» триватиме 3 дні. За сприятливої погоди польоти відбуватимуться вранці та ввечері. Більше про фестиваль повітроплавання, що відбувається в Кам'янці-Подільському, розповість моя колега Світлана Поробок у підсумкових випусках новин. Багатонаціональне навчання повітряних сил Збройних сил України «Чисте небо 2018» відбудеться у Старокостянтинові на військовому аеродромі. Це тактико-спеціальне антитерористичне навчання, яке триватиме з 8 по 19 жовтня. Про це нам повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру командування повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтинський. У навчанні братимуть участь майже 700 військовослужбовців з України, Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та Сполучених Штатів Америки з метою обміну досвідом роботи. Основною метою навчання є підвищення рівня підготовки екіпажів під час виконання тактичних завдань у колективному середовищі взаємосумісності з повітряними силами США та іншими країнами НАТО, проведення спільних повітряних операцій і забезпечення захисту повітряного простору, а також ефективне спільне управління, контроль, пошук і порятунку особового складу, аеромедична евакуація, забезпечення кіберзахисту. За словами Дмитра Струтинського, під час проходження навчання особливого режиму у місті введено не буде. Сьогодні до 18-ї години без світла залишаться 5 вулиць Хмельницького. Електроенергію відключать через ремонт. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті «Хмельницькобленерго». Світла не буде в будинках на вулиці Верейського та Вербицького 2, на Успенській 4, а також на вулиці Смотрицького. Встановити велопарковки поблизу лікарень, шкіл і торгівельних центрів пропонує хмельничанин Роман Ткачук. Петиція на сайті Хмельницької міської ради наразі зібрала 25 голосів з 500 необхідних. Голова міської громадської організації «Критична маса», яка об'єднує любителів екологічного транспорту, Віталій Поліщук каже, потрібні велопарковки і біля комунальних закладів міста. Автор петиції не знайомий, але ми спілкувалися з міською владою, з управлінням житлово-комунального господарства з приводу встановлення велопарковок. І в них є плани на наступний рік щодо встановлення велопарковок біля комунальних закладів. Я відчуваю нестачу велопарковок, особливо ось цього, що було недавно, це біля податкової. Буквально всі стовби в радіусі 50 метрів були зайняті велосипедами. Але це незручно і це взагалі смішно виглядає зі сторони. Також біля обласної ради немає велопарковки. Я коли туди приїхав, я дуже довго ламав голову, де мені залишити велосипед. В ідеалі вона має бути біля кожного комунального закладу і біля кожного більш-менш великого магазину. Тобто там, де є постійний потік клієнтів. До завершення збору підписів петиції хмельничанина Романа Ткачука залишилося 83 дні. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, наразі комунальники встановленням велопарковок не займаються. Планують розпочати такі роботи з 2019 року. 15 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл області системи освіти вчора розпочали 2-денну спартакіаду з легкої атлетики. Участь у ній беруть юнаки та дівчата 2002 року народження та молодші від них спортсменки. Про це повідомив головний суддя змагань Микола Балицький.
Відбуваються змагання на спортивному комплексі «Поділля» в Хмельницькому. Спартакіада продовжиться і сьогодні. На учасників чекають змагання зі спортивної ходьби, біг на 200, 400, 800 та 1500 метрів, біг з бар'єрами, стрибки в довжину та метання диска. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!